Привіт! Якщо ви перебуваєте у Чехії на підставі тимчасового захисту, то ви маєте право отримати грошову гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога призначена для допомоги іноземцям, яким було надано тимчасовий захист у Чехії і які не мають достатньо фінансових ресурсів для забезпечення предметів першої необхідності, таких як їжа або предмети гігієни тощо. Якщо у вас є достатньо коштів для покупки продуктів харчування або предметів гігієни, але у вас більше немає коштів для покриття вартості проживання, то ви також можете подати заявку на гуманітарну допомогу. Ви можете подати заявку на гуманітарну допомогу через веб-сайт davki.upl.mpsv.cz. Але таким чином подати заявку можна лише за наявності електронної ідентифікації громадянина, створеної у Чехії. Як її зробити, я вже розповідав у одному з моїх відео. Якщо це неможливо зробити з об'єктивних причин, то ви можете подати заявку на гуманітарну допомогу у будь-якому контактному пункті Центру зайнятості Чеської Республіки. Контакти можна знайти на порталі Центру зайнятості Чеської Республіки на сторінці «Контакти». Майте на увазі, що працівники центру докладуть максимальних зусиль, щоб відіслати вас додому та примусити подати заявку онлайн. Проте, якщо ви хочете подати заявку на першу гуманітарну допомогу особисто в центрі, то пред'явіть в центрі зайнятості свій закордонний паспорт і при цьому покажіть, що ви перебуваєте в Чехії на підставі тимчасового захисту, тобто візу. Подібні дані також можна ввести на веб-сайті. На наступні місяці допомога не надається автоматично і кожного місяця потрібно знову подавати заявку. Це зроблено на випадок, якщо ви почали заробляти. У разі звернення за другою та наступними гуманітарними допомогами, крім паспорту, у вас запитають про підтвердження про працевлаштування в Чехії, якщо ви офіційно працюєте. Також вас запитають про наявність коштів та про ваші обов'язкові витрати на житло за календарний місяць, в якому ви подаєте заявку на отримання гуманітарної допомоги. Виходячи з цього, Центр зайнятості Чехії дасть оцінку всім факторам. Тобто, якщо ви достатньо заробляєте чи скажете, що у вас є гроші, то допомогу ви не отримаєте. Якщо заявник відповідає умовам на право на гуманітарну допомогу, то Центр зайнятості Чеської Республіки виплатить її кожному члену сім'ї в розмірі 5000 крон. Однак з 7-го календарного місяця грає роль і вік здобувача. У випадку, як дітей до 18 років, щомісячний розмір гуманітарної допомоги становить 3320 крон, а для іноземців старше 18 років – 4620 крон. Але лише у випадку, якщо ви не можете працювати чи знайти працю за деяких підстав, наприклад, стан здоров'я, догляд дитини тощо. І як увійти в додаток «Гуманітарна допомога»? Ви будете входити в додаток «Гуманітарна допомога» тільки на підставі електронної ідентифікації громадянина. Дізнатися більше про електронну ідентифікацію можна на моєму каналі. Там є окремі відео «Електронна ідентифікація». Гроші ви отримаєте на рахунок в чеському банку. Для цього потрібно відкрити рахунок заздалегідь. Але також є можливість отримати гроші готівкою. До речі, ви будете сповіщені мейлом чи смс стосовно перебігу розгляду вашого звернення. Також можливо зайти в додаток «Гуманітарна допомога» та подивитися деталі розгляду вашого звернення безпосередньо там. У складних випадках вас покличуть особисто в центр. А зараз ми розглянемо, як виглядає сайт гуманітарної допомоги.
У пошуку вводимо davki.uk.mpsv.cz. Далі нам пропонується, звісно, вибрати мову, що ми і виберемо українська. А далі нам потрібно авторизуватися. Як ви вже знаєте, потрібно авторизуватися за допомогою ідентифікації громадянина. Авторизуватися, як ви вже добре знаєте, можна різними способами. У одному з моїх відео є детальний спосіб, як це зробити. Наразі ми будемо авторизуватися через мобільну програму «Мобільний ключ e-government». Після успішної ідентифікації ви, звісно, вже можете подати запит. Крок перший – це заповнити особисті дані, де ім'я, прізвище та дата народження будуть введені вже попередньо. Вам доведеться вибрати тільки стать, а інші дані. Важливий є крок 2, чи є у вас з собою діти. Також крок 3 – це ваші доходи і витрати. Детально перевіривши все, можете натиснути «Подати запит». Якщо це відео було для вас корисним та чимось сподобалось, ставте лайк, діліться ним, та було б непогано підписатися на канал. А також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!